Івано-Франківськ став першим містом в рамках програми «Діалоги про Україну». Її суть полягає у спілкуванні представників команди президента із громадськістю, аби пояснити, як влада бачить завершення війни і що для цього робить. І головне, аби показати, що ключові рішення в жодному випадку не ухвалюватимуться кулуарно. Формула Штайнмайєра не передбачає домовленостей ні про Крим, ні про Донбас, ні про їх відділення, ні про їх здачу. Не може бути й мови. Тобто, абсолютно тверезі наміри і думки у керівництва держави. Тому сьогодні оцей діалог, він має якраз дати змогу нам всім відчути позицію, якраз для цього тут є заступники міністрів. Найбільше, що зараз турбує суспільство, це розведення військ. Перша заступниця міністра оборони Аліна Фролова пояснює, процес відбуватиметься у декілька етапів. Спершу – дзеркальне розведення військ на 1 кілометр. Далі на територію заходять посилені підрозділи Нацгвардії та поліції, після чого відбудеться відновлення інфраструктури. Таке розведення буде відбуватися не раніше, ніж на 7-й день після повного припинення вогню на ділянці, на якій передбачається розведення. Тобто, якщо в якійсь ділянці в нас продовжуються обстріли, розведення не відбувається. Крім того, хочу зауважити, що у нас загальна протяжність лінії розмежування є 410 кілометрів. Зараз три участки, про які йдеться мова, це Станиця Луганська, Золоте і Петрівське, вони за протяжністю є близько 3 кілометрів. Представник МЗС наголосив, розкривати усіх деталей переговорів дипломати поки не можуть. Та з впевненістю каже, вони будуть складними. Тож дипломатичний корпус потребує довіри та підтримки суспільства. Ми почали звільняти наших хлопців. Ми погодилися на деякі з вимог Москви стосовно цієї формули Штайнмайєра. Ми починаємо розведення сил. І тепер в Парижі ми очікуємо, що Кремль почне виконувати те, що він має виконувати. А якщо описати це одним словом, забратися геть з Донбасу. На зустріч із представниками президента зібрався переповнений зал. Ще пак питань накопичилося чимало. Стосувалися вони різних сфер вирішення конфлікту, зокрема імплементації українського законодавства на окупованих територіях та забезпечення права голосу переселенців. Члени Кабміну запевнили, поки росіяни не виведуть війська з української території, про вибори не може бути й мови. А відновлення українського закону відбудеться в один момент із поверненням українських правоохоронців. Застереження з приводу розведення військ висловлювали ветерани. Вони попередили про небезпеку відступу з укріплених позицій. Бахмутська траса, починаючи з Золотого, закінчуючи на Жолобок. Це є висоти над Сєвєродонецьким і Лисичанським. Якщо ми, не дай Боже, навіть з військової точки зору втратимо ці позиції, ми фактично втрачаємо Сєвєродонецьк і Лисичанськ. В Генштабі, відповідають урядовці, враховують усі ризики та сценарії при відведенні військ. Будь-яка здача принципових пунктів, будь-яка здача взагалі, вона не передбачається. Є технічне розведення саме на тих територіях, про які я говорила. Надалі не передбачено поки що жодних кроків. Такі зустрічі команда президента планує провести в усіх регіонах України. Роман Стельмах, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».